На Дніпропетровщині для дітей-учасників АТО влаштували безкоштовні IT-курси. Освітній проєкт «Дитина-герой» стартував у Нікополі. Тонкощі роботи з комп'ютером тут вже вивчає близько 30 дітлахів. Учнів розділили за віком на три групи. Для найменших заняття проходять в ігровій формі. А для дорослих програма ускладнена програмуванням. Найбільш здібні учні по закінченні курсів матимуть змогу попрацювати в IT-сфері під час канікул. Крім комп'ютерних навичок, у малечі розвивають вміння спілкуватися, працювати в команді, критично і креативно мислити. Незабаром навчання розпочнуть діти ветеранів АТО у Кривому Розі, Новомосковську та Павлограді. Це, можливо, буде як-то зв'язано з моєю будучою професією, і мені це дуже цікаво, і це просто дуже завлікає. Можливо, мені це пригодиться в майбутньому.